Доброго ранку, 7:45. В ефірі «Факти» про головне на цю мить. У студії Юлія Сенек. Двоє українських захисників загинули, ще двох поранили за минулу добу на Сході. Загалом учора бойовики 25 разів відкривали вогонь. Гатили вздовж цієї лінії фронту, зокрема, із заборонених мінськими угодами мінометів калібру 120 мм та 82. На кожен обстріл військові об'єднаних сил давали гідну відповідь. Трьох окупантів знищили, п'ятьох поранили. Збільшення випадків порушення режиму припинення вогню на Донеччині зафіксували спостерігачі моніторингової місії ОБСЄ. А в окупованій Кадіївці на Луганщині виявили автоматизовану станцію радіоперешкод, із допомогою якої українським військовим глушили радіозв'язок. Від електроструму на Донеччині, Одещині загинула дівчинка, інша опинилася в лікарні. Трагедія сталася в одному із сіл Кодимського району. Діти гралися біля ставка, з якого спускали воду. Там тривали будівельні роботи. Від лінії електропередач зробили високий насип. Вилізши на нього, дівчинка підслизнулася та автоматично схопилася за високовольтний дріт. Від удару струму вона загинула на місці. Інша дитина постраждала, коли намагалася відтягнути подругу. Розпочато кримінальне провадження за статтею «Порушення правил безпеки будівельних робіт». Трагедія сталася на польській шахті. Через землетрус загинули троє гірників. Інцидент трапився неподалік Катовіця. Сила підземних поштовхів становила 2,66 бала. Загалом на момент лиха під землею було 9 шахтарів. Шістьох, які вижили, відвезли до лікарні. В одного пораненого тиснить у грудях, решти переломи та відкриті травми. Загрози їхнім життям немає. Останнім часом смертельні випадки на польських шахтах почастішали. Торік через це загинула 21 людина, а керівництво шахт та влада почали більше уваги приділяти психологічному стану робітників та їхніх сімей. Ми весь час підтримуємо контакти з сім'ями. Кожну відвідували представник компанії та психолог. Бо насамперед ми маємо подбати про їхній психологічний стан. У Польщі горять поля з урожаєм. Зайнялося біля села Дусі на Великопольському воєводстві. Знищено вже приблизно 200 гектарів. Приборкати полум'я намагаються 30 бригад пожежників. З повітря їм допомагають літаки. І вогонь уже вдалося узяти під контроль. Це не перша пожежа на польських полях за останні дні. У вихідні гасили неподалік Познані. Причиною займань стала спека. Минулого тижня в Україні зафіксували рекорд червня – понад 38 градусів. Німецький автобренд Audi розпочав випуск електричної версії свого компактного кросовера Q2. Дизайн авто практично не відрізнятиметься від бензинової версії, за винятком решітки радіатора та переднього бампера. Начинку двійка отримала від електричного Volkswagen Golf. Двигун на 136 кінських сил розганятиме авто до 150 км за годину. Повного заряду акумулятора вистачить на близько 250 км. Орієнтована ціна від 40 тисяч доларів. Щоправда, поки електричний Q2 продаватимуть лише в Китаї. А ось на європейському ринку Audi ставлять на значно дорожчі електрокросовери сімейства e-tron. У житті єдиної на світі трійні пант – важлива подія. Кожен ведмедик розпочав власне самостійне життя, утім живуть усі троє на території одного національного парку. Тваринки – одна самка і двоє самців – уже цілком дорослі. Наприкінці місяця їм виповниться 5 років, тож потребують більше свободи і простору, адже самці починають ворогувати між собою. Тим часом самка уже вагітна, їй хочуть забезпечити відповідний догляд. За мить «Факти спорт». Доброго вам ранку і успішного дня. Доброго ранку. Першу перемогу на трав'яних кортах в сезоні здобула Еліна Світоліна. Українка виграла свій стартовий матч на тенісовому турнірі в Вімблдон. Напередодні Еліна витратила трішки більше години на колишню росіянку, а нині австралійку Дар'ю Гаврілову. Боротьба тривала лише до рахунку 5-5 у першому сеті. Після цього Світоліна взяла 8 геймів поспіль і виграла 7-6 та 6-0. Сенсацію створила Венус Вільямс. 39-річна американка у першому школі програла школярці. 15-річна Корі Гауф впевнено зламала суперницю двічі по 6-4. Цікаво, що Вільямс у своїй кар'єрі
5 разів вигравала Вімблдон, причому перші два ще до народження Корі. Наступна суперниця школярки – Магдалена Рібарікова зі Словаччини. У чоловіків впевнено розпочав відстоювати свій титул чемпіона Новак Джокович. На очах свого нового тренера Горана Іванішевича він знищив Філіпа Кольшрайбера. Німець прочався лише в другій партії – 6-3, 7-5 та 6-3. Упевнено вийшла в друге коло і наша Даяна Ястремська. Українка, яка вперше грає в основній сітці Вімблдону, всього за 68 хвилин переграла італійку Камілу Джорджі двічі по 6-3. Сьогодні в боротьбу на травяних кортах Вімблдону вступають ще дві українки. Катерина Козлова зійдеться з американкою Лорен Девіс, а на Лесю Цуренко чекає непроста дуель з Барбарою Стрицевою. На думку експертів, фаворитом цієї дуелі буде чешка. Вона виграє з вірогідністю 61%. Втім, і в Лесі не безнадійна ситуація – 39% на перемогу українки. Спонсор показу «Перематч» грають вони, перемагаєш ти. Українські спортсмени тріумфально повернулися з європейських ігор у Мінську. На змаганнях, які називають Олімпіадою серед країн Європи, українці вперше в історії вибороли 51 медаль, 16 з яких найвищого гатунку. Порівняно з іграми у Баку 2015-го, ми виграли удвічі більше золотих нагород та піднялися у медальному заліку з 8-ї на 3-ю позицію. Причому золотом відзначилися не лише досвідчені Верняєв, Беленюк, Білодід чи Ткач, а й молодь. Зокрема, 15-річна гімнастка Анастасія Бачинська кривавим у буквальному розумінні стало золото і для Віктора Вихреста. Наш боксер у фіналі вагової категорії понад 91 кілограм переміг француза Мурада Алієва. І це навіть попри те, що з третього раунду українець буксував із серйозним розсіченням брови. Боєць серйозний. Ну, то, що посікусь, звісно, я цього не чекав. У мене була до цього січка, але то, що така серйозна буде впоследстві, не думав. Ну, слава Богу, закінчилося все позитивно. Найкращі жарти від найкращих акторів «Дизель ранку». Не пропустіть далі в програмі «Ранок у великому місті».